Привіт, друзі! Думаю, що кожен з вас хоча б раз у житті куштував запашний домашній хліб. Його смак забути важко. Існує безліч неповторних рецептів цієї випічки. Ловити українського хліба розповім вам я, Даринка Севів. Скільки люди живуть на світі, стільки й випікають хліб. Уявити наш стіл без цього продукту просто неможливо. Додому, де пахне свіжим хлібом, завжди хочеться повертатись. Але давайте розберемось у видах хліба. За складом борошна буває житній, пшеничний, житньо-пшеничний і пшенично-житній хліб. Крім того, за способом випікання хліб буває формовий, тобто той, що печеться у формі, і подовий, той, що рум'яниться на буду. Є ще один подив цього духмяного смаколика на простий і покращений хліб. Але стоп! Як це? Все залежить від того, що додадуть до тіста, окрім муки та дріжджів. А це можуть бути різні додатки. Наприклад, горішки, курага, насіння. До найпростіших видів хліба відносять житній. Він готується, як ви зрозуміли, з житнього борошна. А готовий буханець має світло-коричневе чи темно-коричневе забарвлення. Аби покращити смак хліба, до нього додають патоку. Це така цукрова в'язка суміш та різні прянощі. Різновидів цього хліба дуже багато. Просто житній, московський, шахтарський. Цікаво, що шахтарський хліб отримав свою назву за схожі з вугіллям, яке добувають шахтарі. А наступний вид хліба – житньо-пшеничний. В цій випічці переважає житнє борошно. До нього часто додають кмин та соняшникове насіння. Виріб має кисло-солодкий смак. А от найшвидшим у приготуванні хліба вважається пшенично-житній. Як ви здогадались, у ньому більше пшеничного борошна. А ще кажуть, що цей хліб є майже у кожному домі. Отож, ми нарешті дісталися до найулюбленішого хліба усіх дітей – білого пшеничного. А найшмачніша з усіх – звичайна паяниця. Пшеничний хліб виготовляється з якісного білого борошна. Як тільки його не називають – молочний, селянський та навіть закарпатський. Улюблений всіма смак цей хліб має завдяки цукру, маргарину та сухого молока. Сьогодні ми будемо приготувати бездріжджовий хлібчик. Для того бездріжджового хлібчика потрібна житня мука, пшенична мука, сіль, цукор, ну і закваска. Закваска – це є основний інгредієнт бездріжджового хлібчика і водичка. Ми беремо мисочку, кидаємо туди борошно. Тепер додаємо сіль і житня закваска. Пхай ручку всередину, не бійся. Тісто має бути досить такої тугої консистенції. За рахунок того, що воно є без дріжджів, щоб воно мало силу піднятися до гори в пічці. Даринка, дивись, ми вже маємо готове тісто. Замішуємо. Тепер ми його мусимо поділити на 5 рівних кусочків. Старайся зробити паляничку. І складай ватку. Молодець. Тепер бери ті рулетики і кусочки хлібчика просто ложити в форму, рівненько. Цьому тістові треба стояти весь цей тісто протягом 6 годин, бо, за рахунок того, що воно без дріжджів. Ну і пектися до півгодини. Такий у нас вийшов хлібчик. Смачний і корисний. Я розповіла про класичні види українського хліба. Але сучасні пекарі часто роблять експерименти і випікають хліб, наприклад, із кукурудзяного, рисового, соєвого, горохового борошна. Тому спробуйте при нагоді. Хоча зараз хліб вдома випікають дуже рідко, але ніколи не забудете його чудовий запах.
то швиденько на кухню до мами, то готуємо свій духмяний хлібець. А з вами була Дар'янка Семі. Смачних вихідних!